Пробні тестування з правил дорожнього руху можна пройти двічі на тиждень – у Чернігівському, Прилуцькому, Ніжинському та Менському районних сервісних центрах. Людина, яка навчається, вона має бажання прийти і спробувати свої сили на комп'ютері, уже як вона буде здавати екзамен. Приблизно половина охочих складає іспит з першого разу. Появляється екран. На екрані ми бачимо 20 запитань. Запитання у нас стосовно правил дорожнього руху. Значить, на здання тесту є 20 хвилин, в принципі, як це є офіційно. 20 хвилин читаємо, вибираємо варіанти відповіді, але слід пам'ятати, що якщо ти складаєш тест, в тебе є тільки дві можливості неправильно відповісти. Якщо третя відповідь неправильна, то ми не зараховується це тестування. В принципі, як і взагалі в загальному виді. Що відбувається потім? Після тестування ви можете проаналізувати свої помилки, подивитися, яким чином ви, де ви зробили помилку, проаналізувати і запитати допомогу нашого адміністратора, який вам розповість, наприклад, там ви відповіли варіант А, а правильним був Б, тому що згідно того положення це був правильний варіант. Світлана Заливака прийшла на тестування вперше, каже, що головна перепона тут – неуважність. Дуже хвилююче. Але я думаю, що це гарно, тому що коли я прийду на екзамен, я вже буду сміливіше і більш впевненіше. Питання тестів охоплюють основні положення законодавства про дорожній рух, усі підрозділи правил, нормативів і стандартів, що регламентують безпеку дорожнього руху. Бажаючи перевірити свої знання, звертайтеся до відповідних сервісних центрів.